До 80-ї річниці Палацу дітей та молоді, що у Рівному, презентували першу із книг трилогії під назвою «ПДМ. Вчора, сьогодні, завжди». Авторки видання – директорка Палацу Ірина Первушевська та письменниця і краєзнавиця Галина Данильчук. Перечитала інтерв'ю всіх президентів, які в нас були в «Українській правді», можливо, ви вже читали, і кожному з них задали питання. Що скажуть в Україні про вас там через 50 років, або що про вас напишуть? І один дуже влучно відповів. А це буде залежати від того, хто буде писати. Тому, Галина Федорівна, Ірина Олександрівна, мабуть, дуже добре, що ми історію цього позашкільного руху якраз через призму ваших очей будемо мати. І через призму ваших очей це будуть читати всі мешканці, мабуть, України. За словами авторів, книга – це своєрідний літопис палацу, а ще можливість для кожного сучасника більш глибоко ознайомитися із цікавою історією позашкільного закладу Рівного. Вона досить цікава, ця книга, тим, що вона має дуже багато документальних світлин із родинних архівів, із фондів Рівненського краєзнавчого музею. Тобто вона документальна. Туди зібрані спогади корінних рівнян, які були дітьми маленькими і пережили той період. І вони є носіями тої правди, про яку ми і написали. Тобто ми подивилися по-іншому. Не просто на пустому місці створюється палац, а в місті, в якому є традиції. У першому томі книги, який нині видали, розповідається про становлення освітньо-виховної системи Рівненського палацу дітей та молоді від міжвоєнного періоду 20-х років до 1939 року. Палац почав діяти в 40-му, але він прийшов не на пусте місце. Він прийшов у Рівне, де були свої традиції позашкільного виховання. І ось ця перша книга, вона і є тими витоками, тим підґрунтям, тою ретроспективою виховного процесу, традиціями, які жили у місті. Співавторка книги розповідає, в подальшому планують видати другу і третю частину трилогії, аби дати можливість кожному дізнатися з неї про історію розвитку та становлення палацу до сьогоднішніх днів. Ми, коли задумували цю книгу, ми чітко знали, що це буде трилогія. Вона буде складатися від тих платформ, яка історична, яка дала, скажімо так, можливості проаналізувати виховні процеси, які відбувалися тут на теренах Рівного до 40-го року, до того, як з'явився палац дітей та молоді, тобто палац піонерів. Далі два етапи, другий і третій том, це якраз те, що зроблено палацом піонерів і школярів, і як він перебудовував свою діяльність, відмовлявся від ідеологізації, переходив абсолютно на нові, основні такі принципи розбудовчі, як палац дітей та молоді. Сьогодні палац дітей та молоді – центр позашкільної освіти Рівного, де кожна дитина може розвивати свої творчі здібності та реалізовувати свій талант. Тираж першого тому книги вийшов накладом 500 примірників. Світлана Якимець, Олексій Олексієнко, випуск новин.